Цей мікроавтобус Volkswagen вартістю 32 тисячі доларів з Німеччини і спеціально пристосований для потреб людей з обмеженими можливостями. Тут є і підйомник гідравлічний, є всі рівні безпеки, є додаткові ізофікс безпека навіть для дитячих візків, для дитячих крісел, є кондиціонер, є автономне опалювання. 28-річний Андрій Бойко – один з тих, хто вже встиг скористатися послугами соціального таксі. Тепер дорога до спортзалу не потребує стільки фізичних та моральних зусиль, як це було раніше. Взагалі ні про що не потрібно переживати, тобто як скласти візок, тобто нічого не потрібно робити. Тобто ти сів в машину і поїхав, куди тобі потрібно. За один раз соціальне таксі здатне забрати 5 візочників і стільки ж супровідників. Пункти призначення будь-які. Спортзал, басейн, музей, зустрічі зі знайомими. Чоловік має жити, розумієте? Вийти з цієї оболочки, яка оточує його тісною кімнатою. Проєкт «Соціальне таксі» відбувся за підтримки обласного благодійного фонду «Карітас» та волонтерського лідерського руху. Саме волонтери подбали про пальне, але сподіваються, що влада теж не заплющить очі на потреби візочників. Поки йдуть перемови про те, щоб дійсно підтримати цей проєкт, і тобто ми надіємося, що міська влада долучиться до цього. До речі, у Хмельницькому інвалідів-візочників близько 700, тож, вочевидь, одного автобусу наразі замало. Майже не пристосовані до потреб візочників і тролейбуси. Немає нормативів правил, які слідили б за посадкою інваліда. Тому що він під'їжджає, становиться, він може не стати там близько до бордюра, заїхати можна. Соціальне таксі безкоштовне, працює з понеділка до п'ятниці. Візочники можуть скористатися його послугами від 9 ранку до 6 вечора. Викликати ж таке таксі можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.